Трансляція Олімпіади 2020 року та підготовка України до Євробачення під загрозою. Суспільному мовнику UA першому державна виконавча служба заблокувала рахунки, і все через борг компанії у понад 10 мільйонів євро українському відділенню телеканалу Євроньюз. Це спадок Суспільного, який він отримав від свого попередника Національної телерадіокомпанії України, адже став правонаступником усіх її прав. Погасити наразі цей борг Суспільне не може. Компанія звернулася до Кабміну по допомогу. А поки що арешт рахунків Суспільного мовника вже унеможливив підготовку до трансляції Олімпіади 2020 і блокує забезпечення участі України в Євробаченні 2020.